На жаль, ми на сьогодні маємо ще одну смерть через необережне поводження з ворожими снарядами. Загинув 59-річний чоловік. Це вже п'ятий випадок на території області, коли підриваються, взявши до рук касетні боєприпаси. Чоловік знайшов снаряд від торнадо С за межами села Мала Костромка. Він перевозив його на мопеді. Під час руху польовою дорогою стався вибух, внаслідок чого чоловік загинув на місці. Такі боєприпаси є небезпечними. Вони можуть взриватися в будь-який момент. Під час обстрілу вони прилітають у різні місця. Це на поля, в подвір'я, на будинки. Чіпати їх ні в якому разі не можна. Якщо побачили підозрілий предмет, одразу телефонуйте до служби порятунку чи працівникам поліції за номерами 101 або 102. Знешкоджувати такі елементи, які не розірвались, мають лише підготовлені фахівці. Вони продовжують розмивання територій, які обстрілює агресор. Спочатку, з 24 лютого, в області групами піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення головного управління ДСНС Дніпропетровської області здійснено вже 66 виїздів, під час яких знешкоджено 1661 снаряд. Варто ще раз нагадати мешканцям Дніпропетровщини, що боєприпаси є небезпечними. Їх не можна не торкатися, не пересувати, і тим паче не можна брати їх до рук. Якщо ви все ж таки натрапили чи побачили якісь небезпечні предмети, необхідно одразу зателефонувати до рятувальної служби, це за номером 101, та до поліції за номером телефона 102, і чекати приїзду підготовлених фахівців. Також сьогодні зранку окупанти обстріляли з градів Велику Костромку та Мар'їнське в Криворізькому районі. Зачепило господарські споруди, але люди не постраждали. Сьогодні нашими військовими було збито над Дніпропетровщиною ворожий безпілотник. Його уламки впали у селі на подвір'я. Будинок трохи пошкоджений, пошкоджено дах та вікно, але ніхто не постраждав.